Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі відеоогляд інфрачервоних пірометрів FLIR TG54 та TG56. Виробник – FLIR Systems, США. Діапазон вимірювання для даних моделей складає від мінус 30 до 650 градусів Цельсія. Коефіцієнт візування – 24 до 1 для моделі TG54 і 30 до 1 для моделі TG56. Гарантія на прилад становить 5 років. Заявлена виробником похибка вимірювання складає приблизно 1 градус Цельсія, що ми й перевіримо у цьому відео. Давайте більш детально розглянемо старшу модель – TG56. Прилад постачається в упаковці типу блістер. До комплекту поставки входить інструкція, сам прилад, ремінець, термопара для моделі TG56, а також елементи живлення. Прилад надзвичайно ергономічний та компактний. Виконаний із якісних матеріалів, витримує падіння з висоти 3 метрів. Модель TG56 також має роз'єм для термопари К-типу. Встановимо елементи живлення у прилад та оглянемо його функціональність. Прилад вмикається натисканням гашетки. Відразу звернемо увагу на наявність якісного та чіткого кольорового дисплею. Прилад має можливість налаштування коефіцієнту емісії. Наявно 4 передустановки та можливість ручного налаштування. Прилад має графічну функцію сигналізації виходу значень вимірювання поза встановленого діапазону. Для цього у меню ми можемо встановити, наприклад, верхню межу значення 19 градусів Цельсія. У разі перевищення значення при вимірюванні, прилад буде сигналізувати про це червоним кольором. Аналогічно, можна встановити також і нижню межу сигналізування. Прилад має можливість вимкнення лазерного цілевказувача. Можливо змінювати одиниці вимірювання з градусів Цельсія на Фаренгейти, а також встановлювати час автовимкнення. Порядок видачі інформації на дисплеї приладу також налаштовується. Прилад може показувати останні декілька значень вимірювання, різницю або середнє значення. Цікавою особливістю цієї моделі є наявність вбудованого ліхтарика. Модель TG56 має функцію вимірювання не лише безконтактним методом, але й за допомогою термопари К-типу. Вимірювання температури по каналу термопари відбувається шляхом натискання гашетки приладу. Давайте перевіримо заявлену виробником точність приладу. У цьому нам допоможе професійний калібратор для інфрачервоних пірометрів. Температура на калібраторі складає 48,6 градуса Цельсія. Найгірше значення, що показує прилад, складає 48,2 градуси, тобто максимальна похибка 0,4 градуси. Перевіримо пірометр на другій точці. Температура калібратора становить приблизно 98,5 градусів Цельсія. Як ми бачимо, прилад показує високу точність та стабільність показань і на цій точці. Третя точка – приблизно 299 градусів. Прилад і тут показує високу точність.
Підсумовуючи, зазначимо, що пірометри FLIR викликають у нас лише схвальні відгуки, зокрема якістю виконання та метрологічними характеристиками. Рекомендуємо їх тим споживачам, яким необхідна максимальна точність та які цінять якісний продукт.